починається робота. Ти скидуєш ГОГ на піхоту противника. Після цього хата і тяжелий пулемет. Ви уничтожаєте нахуй тут все, що було, вижигаєте. Нам одного тут поставити на хвост. Я видвигаю зразу з хати, через 5 минут я займаю позицію на окопах, правильно? Плюс-плюс. Прийняв. Ми на углу продвигаємося до позиції свободи. Плюс. Ми 5 днів займалися установкою пунктів. Налагоджили навчально-тренувальний процес для наших піхотинців. Вони працювали, тренували роботу малих груп, тренували стрілецьку підготовку, робили вправи, займалися медициною тактичною, навчались надавати першу домедичну допомогу, евакуювати, вчились інженерно-саперній справі. Вчились будувати укріплення. Зараз у нас був заліковий день. Ми оці всі, цей весь комплекс навчань, які проходили тут бійці, об'єднали в таку умовну операцію. Парні, прикриваємо гриба, прикриваємо гриба! Отримали завдання, підготували наявні сили та засоби, спланували його і зараз виконували. В принципі, все. Значить, Николай Дмитрійович Баздирів, В'ячеслав Васильович Засідателів. Стой. Хто ліквідував? Василій Леонтьевич Волгин. Так, значить. А двоє де ділись? С'їбались, дядя. Вертольотів вивезли.